з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Крок за кроком щодня ми йдемо вперед і доводимо, що Україна сильна і непереможна, і гідна кандидатства в ЄС. Рухаємося до перемоги разом. Проте як саме, дивіться далі у нашому випуску новин. Ситуація на Дніпропетровщині контрольована, окупанти на території відсутні, кордони під захистом ЗСУ, повідомляють у штабі оборони області. Водночас ворог продовжує обстрілювати громади, що межують із Херсонщиною. Вони практично під щоденними обстрілами. Найбільше від далекобійної артилерії рашистів страждають Зеленодольська, Широківська та Апостолівська громади. Учора надвечір орки знов поцілили по двох селах на Криворіжжі. У Мар'їнському снаряд впав у поле і перебив лінію електропередач. Село частково залишилось без світла, але сьогодні електропостачання відновлять. А вночі окупанти вдарили по великій Костромці. На щастя, по житлових будинках не влучили, ніхто не постраждав. Останні 10 діб залишаються напруженими. Кожного дня обстрілюються наші громади. Так була обстріляна Апостолівська громада, саме місто Апостолу. Прямі влучання в житлові будинки. Загиблі, 4 загиблих чоловіків, 1 поранений. Зеленодольська громада, Мала Костромка, Велика Костромка та саме місто Зеленодольськ. Прямі влучання в багатоповерхівки, де знаходяться люди. Вночі, коли люди відпочивають, руйнування житлових будинків і частних, і багатоповерхівок щодня відбувається. Майже 22 тисячі переселенців з гарячих регіонів прихистили за 3 місяці мешканці Дніпропетровщини. Тимчасове житло вони надали безоплатно. Щоправда, ця інформація стосується лише тих громадян, які зробили це через державний сайт «Прихисток». Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Але насправді набагато більше людей допомогли українцям, які втекли від війни. Зазначимо, держава компенсує витрати на комунальні послуги власникам житла, які розмістили в себе переселенців. Оформити допомогу можна у міській або сільській раді. Для нарахування компенсації постояльці повинні мати офіційний статус внутрішньо переміщеної особи. Розмір відшкодування – приблизно 450 гривень на місяць за одну людину. Ті, хто бажає безкоштовно прийняти переселенців, можуть зареєструватися на сайті «Прихисток», надавши інформацію про своє житло та кількість людей, яких можуть розмістити. Понад 100 мільйонів доларів на благочинність. Російський журналіст, головний редактор «Нової газети» Дмитро Муратов продав свою Нобелівську медаль за рекордні 103,5 мільйони доларів. Всі виручені кошти передасть ЮНІСЕФ на допомогу родинам українських біженців. Про це повідомляє видання «The Guardian». 175 грамів 23-кратного золота виставив на продаж американський аукціонний будинок Heritage Auctions. Онлайн-торги розпочалися 1 червня. Перша ставка – 700 тисяч доларів. Та вже за декілька хвилин вона зросла до більш ніж 16 мільйонів зелених. Муратов зазначив, це повинно стати початком флешмобу, аби люди по всьому світу продавали свої найцінніші речі, щоб допомогти українцям, які страждають через російську агресію. Нагадаємо, Дмитра Муратова нагородили золотою медаллю у жовтні 2021 року. Він допоміг створити незалежну російську газету і був її головним редактором до закриття у березні цього року через репресії Кремля проти журналістів, які писали правду про війну в Україні. Дерусифікація. У Першотравенську, що на Дніпропетровщині, готуються перейменувати з десяток вулиць, назви яких пов'язані з країною-агресоркою. Про це повідомили у прес-службі Першотравенської міської ради. У місті починають громадські обговорення. Головна мета, аби якнайбільше місцевих висловилися щодо зміни назв міських вулиць. У списку топонімів вулиці Гагаріна, Гоголя, Горького, Крилова, Кутузова, Ломоносова, Пушкіна, Сташкова, Суворова та Чайковського. Запроданців покарають. На Дніпропетровщині запрацював офіційний чат-бот боротьби із зрадниками країни. Про це повідомили в Головному управлінні Нацполіції області. Відтепер будь-яку інформацію про прихильників руського міра можна сповістити у телеграмі за пошуком «Крім ДНП-бот». Відео, фото, також скріншоти про зрадників надсилайте до чат-боту. У поліції запевняють, анонімність гарантують. Прикрили лавочку. У Кривому Розі судитимуть наркоугруповання із щомісячним обігом понад 11 мільйонів гривень. Про це повідомляють в Дніпропетровській обласній прокуратурі. Наркобізнесом займались 17 людей. Зловмисники фасували товар на дози в орендованих приміщеннях. Потім збували все через розгалужену мережу. Замовлення приймали цілодобово і постійно шукали нових клієнтів. Правоохоронці провели понад 40 обшуків, під час яких вилучили гроші, мобільні телефони, метамфетамін та канал набіс на майже 150 мільйонів гривень.
Одні вже на лаві підсудних, інші будуть невдовзі. Психотропів на понад 30 тисяч гривень знайшли в мешканця Кривого Рогу. За збут метамфетаміну поліція затримала 46-річного чоловіка. Під час обшуку в автівці наркоторговця виявили сліп пакети з психотропними речовинами, електронні ваги, телефон та більш ніж 7 тисяч гривень. Все вилучили, направили на експертизу, а наркоторговця затримали. Решту причетних до злочинної діяльності наразі встановлюють. Триває слідство. Прийшла на поміч і самотужки знешкодила дебошира. У Дніпрі 18-річна курсантка затримала чоловіка, який кидався з арматурою на людей та трощив автівки. Як їй вдалося вгамувати нападника та чи матиме нагороду юна поліціянтка – дивіться в наступному сюжеті. Лягай! Лягай! Працює поліція! Ноги в сторону! Руки в сторону до оголонями до гори! Руку до мене! Другу руку до мене! Вас затримано! Курсантка Яна показує, як нещодавно вона затримала дебошира у Дніпрі. Він кидався на людей, погрожував, ходив з арматурою, а потім вибіг на проїжджу частину та пошкоджив машину. Тоді, згадує Яна, вона поверталася додому з практики, коли раптом переляканий мешканець підбіг до неї і попросив про допомогу. Вона ж зателефонувала до поліції і, щоб не гаяти часу, сама провела затримання. Провела поверхневу перевірку для своєї безпеки, а також опитування особи. Усю інформацію та самого дебошира дівчина передала поліціянтам, щойно ті під'їхали. До Яни підійшла патрульна. Я представилась і показала своє посвідчення. Також здивувалась, побачила, що там написано «курсант». Сказала дякую мені. Теж вдячний та радіє успіхам своєї студентки і викладач Артем Плахотний. Він каже, затриманню в університеті навчають з першого курсу, тому не здивований. Але вона дуже вчинила сміливий вчинок, дуже хоробрий вчинок, оскільки затримання відбувалося одноосібно. Взагалі затримання відбувається, як із практики, це два або три особи. Це є певна гордість якби викладачів, коли ти приходиш, чомусь навчаєш і потім бачиш такий дійсний результат. За цей результат Яна тепер отримає відзнаку, коли після літніх канікул повернеться до навчання, додає викладач. Та дівчина каже, для неї нагорода не головне. У будь-якому разі б діяла як справжня поліціянтка. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Цвітіння кульбаби, Атлантида та інші українські стрічки крутитимуть у Дніпрі. Протягом червня та липня може буде подивитися фільми, які вже стали класикою, та новинки від наших режисерів. Кінопоказ стартує 23 червня з «Цвітіння кульбаби» – культового українського фільму 1992 року. Сільський хлопець Юрась вийшов із в'язниці. За вікном – незалежна Україна. Фільм про те, як головний герой пристосовується до нових умов. 30 червня транслюватимуть іншу стрічку – «Атлантида». Вона про події 2025 року, коли Україна перемогла у війні з Росією. Донбас повернувся до складу держави, проте його території стали непридатними для життя. Окрім цікавого сюжету, буде й родзинка. Організатори на цей кінопоказ обіцяють запросити актора, який зіграв головну роль – Андрія Римарука. Щоб насолодитися українськими стрічками, приходьте на Крутогірний узвіз 21А. Сеанси безкоштовні, однак за попередньою реєстрацією. Форму шукайте на сторінках громадської організації «Культура медіальна». На кожен з кінопоказів лише по 100 щасливчиків. Навіть під час війни культурне життя повинно продовжуватися. І саме зараз це надважливо показувати саме українське кіно. У нас тут в Дніпрі російськомовне середовище, і тому може через кіно чи через серіали вони почнуть трошки вивчати українську мову і почнуть розмовляти українською. Наша землячка, тенісистка Людмила Кіченок, виграла турнір в Бірмінгемі у парному розряді. Спортсменка разом з латвійкою Оленою Остапенко перемогла на турнірі жіночої тенісної асоціації з призовим фондом у понад 250 тисяч доларів. Фінальний матч Кіченок і Остапенко з бельгійсько-китайським дуетом Еліс Мертенс Джан Шуай не відбувся через травму однієї з суперниць. Зазначимо, це перший виграний парою Кіченок-Остапенко титул на рівні Women's Tennis Association. Наразі Людмила Кіченок заявлена на турнірі серії Grand Slam Wimbledon, який відбудеться в Лондоні з 27 червня по 10 липня.
Призове місце на міжнародному турнірі завоював ще один дніпрянин Микита Нестеренко. Наш земляк став віце-чемпіоном престижних змагань з легкої атлетики. На чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій серед дорослих, що пройшов в Румунії, спортсмен змагався в дисципліні метання диску. Він показав результат 61 метр 97 сантиметрів. Завдяки цьому український легкоатлет піднявся на другу сходинку п'єдесталу та отримав срібну медаль. Мрія для Зеленського. Президент України Володимир Зеленський отримав у подарунок міні-копію легендарного українського літака «Мрія». Її створили студенти та працівники заводу «Антонов». Нагадаємо, найбільший вантажопідйомний літак світу Ан-225 окупанти знищили в Гостомелі в перший день війни. Про незвичайний подарунок очільник держави розповів у Інстаграм і назвав мініатюрний літак символом незламності та майбутньої перемоги. І це була остання інформація на цю годину. Не забувайте, що життя продовжується попри війну. Не ставте його на паузу. Наші захисники роблять все можливе, аби пришвидшити нашу перемогу. Тож підтримуємо наших хлопців та дівчат на передовій і працюємо кожен на своєму фронті. Бережіть себе, все буде Україна!